Режим візової лібералізації, або як його попросту називають безвіз, це просто можливість українським громадянам собі без проблем подорожувати територією Європи. Ні, я вважаю, що це є стратегічний вибір не лише України, а й Європи щодо місця України в цій великій європейській сім'ї. Бо до цього це виглядало як? Ну, ми виборсалися, просто вирвалися з обіймів радянської і російської імперії. Ми сказали, ми хочемо йти власним шляхом, вони нас не відпускали і не відпускають. І ми стояли в сінях, от ми вже звідти ніби вийшли, хоча нас затягують назад. А ми стукаємося в двері до абсолютно іншого світу, цивілізації. Там кажуть, зараз, секунду, ми хочемо перевірити, чи ну, ви ноги витерли перед тим, як заходити в європейський світ. І зараз нам відкрили двері. Да, це всього лише, насправді, режим візової лібералізації. Але це цілий режим візової лібералізації, де нам дозволили заходити в Європу без віз. Це є величезний стратегічний формат на багато років вперед. Так, це не є питання ще стандартів європейського життя. Але тепер ми точно знаємо, що це є неминуче. Просто як довго, якими проблемами буде цей наш шлях вимощений, це залежить від нас. Але те, що ми в Європу і до європейських стандартів рано чи пізно таки дійдемо, і вже у нас варіантів повернути назад набагато менше, ніж це було, наприклад, учора, коли не було ще цього рішення Європейського парламенту, це факт. Тому я вітаю всіх нас, я вітаю українських громадян, що ми сьогодні безсумнівно рухаємося до європейської великої держави з їхніми стандартами.